Ситуація в дії. Петро Порошенко на Одещині відвідав одну з найпрогресивніших об'єднаних тергромад регіону – селище міського типу «Авангард». Тут за короткий час, відколи місцева громада змогла сама розпоряджатися бюджетом, з'явилися і новий стадіон, і оснащення амбулаторії, і енергозберігаючі будинки, і повноцінне освітлення. У планах місцевих мешканців – збудувати оновлену школу. Вже у вересні наступного року її двері відкриються для кількох сотень школярів, які сьогодні змушені їздити вчитися до Одеси. Петро Порошенко зіграв з місцевими хлопцями у футбол і пообіцяв мешканцям «Авангарду» зробить все можливе, аби в Україні не залишалося більше дітей, позбавлених батьківської любові. Ми домовилися об'єднати наші спільні зусилля для того, щоб свято продовжувалося, щоб діти були щасливі, щоб ми спільно об'єднавшись вирішували долю кожної дитини, особливо ті, яка ту дитину, яка потрапила в складні становища. Тут є мій представник, уповноважений президента з прав дитини, пан Кулєба. І для мене є принциповим, щоб ми врешті-решт вирішили проблему дітей, яким важко. Не повинно бути більше дитячих будинків в Україні. Не повинно більше стояти питань, де дитині краще – в закладі чи в родинному колі. Я прийняв рішення, що ми сьогодні започатковуємо величезну програму, яка вирішує долю таких проблемних дітей. І в Україні не повинно більше залишатися дітей, які позбавлені родительської любові.